Вітаю! Мені безмежно приємно, що ви зазирнули до мене на кухню за новим рецептом. Сподіваюсь, мені сьогодні вдасться вас порадувати. Будемо готувати дуже смачне сало під шеревок. Цей рецепт неймовірно простий, користуюся ним дуже багато років і рекомендую вам приготувати, скуштувати. Сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. У мене сьогодні 1,5 кілограма, підшеревка, бочка, не знаю навіть, як правильно називається. Зазвичай ми в народі вдома кажемо бочок або підшеревок. Звичайно, чим більше м'яса, тим, мабуть, смачніше. Але яке вже є, яке купили, і те буде смакувати. Розрізала на зручні шматочки і додаю сюди чесник. Чеснику не шкодуйте, люблю в салі багато чеснику. Я взяла цілу головку на 1,5 кілограма. Додаю сюди сіль. Друзі, точні пропорції, як завжди, є і в відео, і в описі під цим відео. Суміш перців свіжомелених, вони дуже ароматні. Аджику. У мене є така суха, я замовляла собі спеції, але виберіть спеції будь-які. От аджика, вона гостра, я спеціально додаю для насиченого смаку. І суміш спецій до сала, саме до сала беру. Мені подобається, це не реклама, люблю приправу панську від Любистку, дуже мені смакує. Це все гарно перемішую, натираю кожен шматочок спеціями, які додала. І якщо є можливість, залишаю десь на годинку при кімнатній температурі, щоб все промаринувалось. І останнє, що потрібно зробити, це кожен шматок сала гарно обгорнути в харчову плівку щільно, щоб соки під час варіння не витікали. Я беру в декілька ширів. Дивіться, можна взяти і рукав для запікання, але мені з харчовою плівкою працювати набагато легше. Щільно зав'язую з обох боків, лишнє обрізаю. Сало буде гарно тримати форму і всі соки під час приготування будуть саме в салі. Весь аромат нічого не потече в каструлю, в воду, а залишиться в шматочках сала. Це все відправляю в каструлю, заливаю холодною водою і на малесенькому вогні доводжу майже до кипіння. Я вам скажу, що під час приготування бульбашок навіть не видно. У мене є термометр, я вимірювала температуру, та температура води була 95 градусів, до 100 градусів не доходило. Бачите, під кришкою, час від часу я шматочки перевертила, воду не доливала, тому що мені вистачило. І ось так я тримала на малесенькому вогні 3 години. Через плівку видно, що соки виділилися, але вони всі зберігаються у салі. Даю повністю схолонути, я винесла на балкон, зараз прохолодно, дуже зручно. І нарізаю. Подивіться, яка краса. Ну, звичайно, багато м'яса. Не всіх є можливість, там, наприклад, зробити домашні копченості. В цьому році, я скажу, не всіх є можливість запекти того сала до свята. Тому ось цей варіант – це найкраща альтернатива, якщо ви хочете красиву, смачну м'ясну нарізку до святкового різдвяного столу. Ну, а я буду сподіватися, що все ж таки цей рецепт вам сподобався, ви обов'язково приготуєте. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.